Ви дивитесь новини на D1. Ми працюємо наживо і готові підбити підсумки п'ятниці 27 грудня. У студії Юлія Ільницька. Вітаю вас і коротко про головне. Невідомі напали на 22-річного таксиста у Дніпрі й побили. У чоловіка викрали мобільний телефон та гроші. Порізали шини, пошкодили кузов, розбивши об нього скляний чайник. За версією аналітичного порталу «Слово і діло», Борис Філатов очолив рейтинг міських голів за виконаними обіцянками. Наші журналісти перевірили, що насправді зроблено. Загадати бажання під бій курантів – вікова традиція. Чи втілюються у життя новорічні мрії? Небезпечна робота. 22-річного таксиста близько опівночі побили невідомі. У чоловіка викрали мобільний телефон та гроші, порізали шини і пошкодили кузов, розбивши об нього скляний чайник. На таксиста напали, коли він перевозив пасажира по вулиці Харківській. Біля десятка чоловіків на підпитку вийшли на проїжджу частину. Водію довелося різко загальмувати, щоб нікого не збити. А коли він зробив зауваження, його витягли з авто і почали розправу. Постраждалого шпиталізували до 16-ї лікарні. Правоохоронці з'ясовують деталі нічного інциденту. Старі кацки на новий лад. Маленькі вихованці будинку-інтернату влаштували святковий концерт. Рукавичку «Царівно Несміяну» бременських музикантів діти осучаснили, переробили тексти, пісні та навіть читали реп. Концерт готували місяць. Аби продемонструвати свої таланти, діти з інвалідністю репетирували майже щодня. На свято з подарунками завітав міжнародний благодійний фонд «Солідарність». Вже не перший рік добродійники опікуються вихованцями інтернату, тож, кажуть, не могли оминути сьогоднішнє свято. То влаштоване дітьми. В канун новогодних праздников, праздника Рождества, Международный благотворительный фонд Александра Петровского приехал поздравить не только деток, но и весь персонал, который ежедневно работает с нашими воспитанниками и с нашими подопечными. Потому что на протяжении года им всем приходится нелегко. Замечательный спектакль, детки все такие молодцы. И персонажи, вот у них получаются действительно сказочные персонажи. Они очень много труда в это вкладывают. Они хотят действительно сделать это ярким, зрелищным мероприятиям, для того, щоб всі гості, які приїжджають, вони бачили і цінили їх труд. Зима без снігу, літо без дощу, мороз у квітні, у вересні пече. Це не дитяча загадка, а кліматичні тенденції останніх 3 років. Несподіванка і для пересічних громадян, і для досвідчених метеорологів. Як проявляє себе глобальне потепління в Україні та яких збитків завдає населенню, дізнавалась Анна Марія Чебиряк. Юрій регулярно грає в парку. Зими не боїться, мовляв, холод думати допомагає. Каже, кардинальних кліматичних змін не помічає, наче все як завжди. В 59-му году така ж зима була. Я якраз з 9 на 10 клас ходив, якраз така слякоть була, грязь, дощ, туман. Це я хорошо запам'ятав. А от Ганну тепла зима непокоїть. Вона вважає, треба більше дбати про довкілля, аби сезони йшли своєю чергою. Хотілося, щоб зима починалася у грудні, закінчувалася там до весни, і весною вже сніг таяв та було тепло та ціли квіточки. Дніпропетровський метеоролог підтверджує здогадки дівчини. Через рівень викидів на землі теплішає, а повітря стає непередбачуваним, каже Василь. Тому циклони з'являються там, де їх не очікують, як от закарпатський сніг влітку. Грудень з температурами березня місяця чи жовтня. Зараз ми, коли середньодобова температура на 9-10 градусів вище норми. А влітку заходить холодне повітря. Тобто, якщо раніше переважаючий напрямок повітряних мас був в широтному напрямку з циркуляції, то зараз ми радіональному. Така зміна клімату передусім впливає на рослини. Василь розповідає, мають в гідромоцентрі окремий відділ, що надає рекомендації аграріям, коли починати посівну. Погодні негаразди позначаються і на врожаї овочей. Цього року, наприклад, сильно постраждала цибуля. Ніхто не сіяв, сіяли попозже. І потім той, хто посіяв, теж попали під вимикання. Тому багато посівів лука пропало. А хто виростив, ті зараз таку ціну і сформували. Метеоролог
Метеоролог запевняє, вплинути на погодні умови не можна, треба адаптуватися до змін. Тому, розповідають фермери, аби ціни не зростали, намагаються пристосуватися до нового клімату. Врожайність буде підвищуватися за рахунок того, що ми внедряємо ці всі нові технології. Через зрушення кліматичних поясів вчені вже помітили міграцію рослин та тварин. Василь не виключає, колись ця доля спіткатиме і людей. Доведеться шукати нові домівки. Проте для українців поки що має заспокійливі прогнози. Україна знаходиться дуже в вигідному географічному положенні. У нас поки що їх не відчутно, таких змін великих. От. І якщо навіть ці біженці будуть, то вони побіжать і до нас в тому числі теж, тому що у нас дуже комфортні поки умови. Аби сформувати чіткішу картину, метеорологам потрібно спостерігати за змінами ще принаймні 30 років, наголошує Василь. Однак вже зараз при плануванні розвитку Дніпропетровщини враховуватимуть кліматичні та екологічні показники. Анна Марія Чоберях, Віталій Шалдов. Новини на Д1. Секонд-хенди хочуть заборонити. До 3 мільярдів гривень щороку Україна втрачає через несплату митних платежів за ввезення вживаних одягу та взуття. Про це заявив заступник міністра соціальної політики Олег Коваль. За його словами, бізнесмени на кордоні декларують секонд-хенд як гуманітарну допомогу, а потім продають у магазинах. На думку чиновника, українцям не потрібні мільйони тонн європейського непотребу. Раніше ми повідомляли, що у Дніпрі в гонитві за вживаним товаром натовп розбив двері в крамницю секонд-хенду. У родинному колі, з друзями, вдома, в кафе або на центральній ялинці. Вже за кілька днів святкові куранти проб'ють 12, і українці вітатимуть одне одного з новим 2020 роком. Де та як у Дніпрі можна відсвяткувати цю радісну подію, знає Таїся Скрипник. Напередодні новорічних свят, як ніколи, актуальне питання – де зустріти цю казкову ніч? Ми оглянули найпопулярніші варіанти та дізналися, що можуть запропонувати дніпрянам у святковий вечір 31 грудня. Для тих, хто не збирається зустрічати Новий рік вдома, місцеві заклади підготували розважальну програму. Якщо ви не бажаєте стояти весь день біля плити, за вас це залюбки зроблять у кафе та ресторанах міста. І гарячі страви, і закуски до різних напоїв. Ми цікавилися в наших гостей, що вони будуть пити, і дали можливість їм обирати під напої певну страву або певну закуску, яку саме вони хочуть на новорічну ніч. Андрій каже, постійні клієнти одразу забронювали усі місця, тому вартість новорічного святкування зробили для них символічну – 1000 гривень за людину. До того ж додали приємний бонус. Для наших постійних гостей ми вирішили зробити такий подарунок, як безлімітний бар. Але це радше виняток. У переважній більшості закладів середня ціна за новорічну ніч починається з 2000 гривень за людину. Умови та меню в кожного ресторану свої, але всі, хто обере такий спосіб святкування, мають знати, у вартість місця входить лише стіл із певним переліком страв, святкова програма та пляшечка ігристого. Все інше – власним коштом. Ще один популярний варіант зустрічі Нового року – лазні та сауни. У нас всі номера на новогоднюю ночь завжди зайняті. Можливість відмічати у нас Новий год різна. Тобто, хто-то хоче привозити все з собою, ми сервіруємо тільки стіл. Хто хоче, може заказати у нас є кухня, меню, можна вибрати будь-які закуски і напідки. Оксана наголошує, тариф у новорічну ніч вони не підвищують. Як і у звичайний день, ціна погодинна і залежить від виду лазні і кількості відвідувачів. Компанія до 6 осіб може від почивати усю ніч за 2000 гривень, 10-12 людей – за 3,5. Також усім клієнтам в Новий рік готують приємні подарунки. Мужські компанії отримують, в залежності від того, як вони проводять у нас час, наприклад, пиво і щось к пиву. Женські компанії, які люблять вино, отримують вино з конфетками. Якщо це сімейні пари, які ходять з дітьми, діти отримують пряники, пластиліни, все залежить від того, які дітки, чим вони увлікаються. Економ-варіант святкування поза домівкою – міська ялинка. Там на городян чекає святковий концерт, а також конкурси, виступи місцевих діджеїв та розіграш подарунків.
Тож зустріти Новий рік вдома у родинному колі, у веселій компанії, в розважальному закладі або у затишній лазні – обрати вам. Головне – це ваш святковий настрій. Таїсія Скрипник, Макс Бодриченко. Новини на Д1. Богдан Хмельницький пішов з постаменту. Пам'ятник українському гетьману стояв у Кривому Розі на Гданцівці. У старій скульптури цього літа відпала рука з булавою. За інформацією місцевих ЗМІ, у міськраді провели експертизу і результати невтішні. Монумент визнали аварійним. Через це його демонтували, а відновити Хмельницького планують вже наступного року. Але тепер його хочуть вилити з бронзи. Обіцяти не означає виконати. За версією аналітичного порталу «Слово й діло», Борис Філатов очолив рейтинг міських голів за виконаними обіцянками. Наші журналісти вирішили перевірити, що насправді було зроблено та наскільки якісно. Спецрепортаж Олени Тотель. Із основного, тобто ми закінчимо стадіон ВРЗ, однозначно. Раніше власність вагоноремонтного заводу, нині – стадіон імені Петра Лайка, комунальна власність. Вперше про його реконструкцію заговорили 2016-го. Міський голова з дружиною президенткою Федерації легкої атлетики України в Дніпрі пообіцяли багатофункціональний спортивний комплекс для різних видів спорту. У 2017-му на це збиралися витратити трохи більше 150 мільйонів гривень. Та щороку кошториш збільшувався і наприкінці 2019-го вже вдвічі перевищував стартову ціну. І ще більше вона ставала, то далі відтерміновувала закінчення реконструкції. Наразі, згідно з відповіддю міськради, жоден етап робіт ще не доведений до 100%. Тож обіцянка не виконана. У червні Борис Філатов із заступником почали повну реконструкцію вулиці Короленка. Пообіцяли зробити її пішохідною. Зробили. Зараховуємо. Сказали, що завершать перевтілення до початку нового року. Не завершили. А ще після скандалів і суточок з екоактивістами пообіцяли висадити на цьому клаптику нові дерева. Мы планируем высадить порядка 70 деревьев, уже подрощенных, 9-летних, которые уже сразу после посадки дадут возможность тень, для того, чтобы была тень. Мы порахували, поки що їх 20. До того ж, це карликові платани, що не дають такої тіні, як ті, що росли на вулиці раніше. Реконструкція обійшлась місцевому бюджету у 123 мільйони гривень. Запуск оновленого тролейбусного маршруту номер 14 із житломасиву «Сонячний». Чотири машини курсують із інтервалом 10-15 хвилин. Зараховуємо. З 2017-го транспорт цього маршруту курсував автономно, підзаряджаючись. Будівництво контактної мережі почалось наприкінці 18-го і пришвидшилось через ремонт нового мосту. Проте залишаються ще два обіцяні та так і не відкриті маршрути. Перший – тролейбус на Придніпровськ. Філатов обіцяв зробити його цьогоріч. Наразі вже витрачено майже 2 мільйони гривень на проєкт та дослідження. Тим часом кільком тисячам мешканців житлового масиву тролейбус би не завадив. Особливо зважаючи на постійні скарги стосовно стану доріг, якими відмовляються їздити маршрутні перевізники. Не завадив би він і для підопічних найбільшого в Україні геріатричного пансіонату, повз який мав би курсувати обіцяний електротранспорт. Для майже 600 людей пожилого віку та з інвалідністю нестоповий тролейбус міг би стати зв'язком із зовнішнім світом. Другий обіцяний та так і не відкритий маршрут – тролейбус на житломасив «Перемога-6». У підсумкових інтерв'ю цього року очільник міста вже песимістично відзначив – потрібна тягова станція, що коштує не 1 мільйон, і грошей на це немає. Тому і тролейбуса до «Перемоги-6» теж не буде. До слова, весь транспортний бюджет наступного року складає 1 мільярд 100 мільйонів гривень. Отож, підсумковий рахунок – 2 до 3. З 5 згаданих нами обіцянок – 2 виконані, 3 – ні. І наостанок. Наступного року на нас чекають місцеві вибори. І, судячи з інтерв'ю, які Борис Філатов роздає наприкінці року місцевим виданням та телеканалам, він серйозно налаштований на другий термін. І вже й бюджет під це підлаштували. На піар добрих справ міського очільника виділили аж 83 мільйони. За ці гроші дніпряни неодноразово почують, побачать та почитають про те, як він дбає про місто. А ми зробимо факт-чек. Олена Тотель, Андрій Лисенко. Ексклюзивно для Д1. Зрубані штучні чи у горщиках? Напередодні зимових свят щороку точаться дискусії про те, яку саме ялинку наряджати. Екологи закликають берегти природу та зупинитись на багаторазовій штучній. Проте на ялинкових базарах попит на живі дерева не зменшується. У флористів та поціновувачів живих квітів свій тренд – хвойні у вазонах.
Що ж обрати? Наступний сюжет для тих, хто ще не визначився. Здалеку цих зелених лапастих красунь не відрізнити від їх живих сородичок. Але вони штучні – сосни, голубі ялини, ялиці. Донедавна їх виготовляли з ПВХ та волосіні, що позначалося на їхній якості та вигляді. Та сучасні технології це змінили. Літой пластик. Тобто це найбільш високий рівень, сертифікований, без запаху, не має різкого запаху. Що ще є хорошим качеством, що іголочки в будь-якому матеріалі должны быть не колючими. То есть идет очень высокого уровня литье. Если даже детки, там, животные, неважно кто, будут дотрагиваться, они не поранятся. Дизайнери і технологи пропонують різні види хвої, кольори, висоту на будь-який смак та гаманець. Є ялинки для ледачих, які не треба прикрашати. Подібні деревця від українських виробників коштуватимуть від 1000 гривень. Тоді як за імпортоване з Євросоюзу доведеться викласти від декілька сот євро і більше. Ця ёлка прослужить не один год. Помимо екологічних преимуществ, клієнт ще і матеріально себе немного вот как бы підстраховує. А от наша випускова редакторка новин Юлія Віжан зізнається, живу ялинку не готова проміняти на штучну, навіть найгарнішу. Живі сосни тато приносив дуже гарні, завишки за нього. Я відчувала себе в справжньому лісі, але мені було дуже сумно, коли вона починала жовтіти, вмирати, коли відсихали ці гілочки. Тож, коли подорослішала, каже Юлія, вирішила завести собі вічно зелену коніку у вазоні. Саджати її можна як звичайну кімнатну рослину з дренажем в нещільний ґрунт. Найкраще, звісно, було б привезти з лісу такий ґрунт, до якого вона звикла. Але поки що скористалася ґрунтом з крамниці. Згодом зелену крихітку слід перенести на балкон. В рік вона зростатиме на 4 сантиметри. Все, тепер в мене на роботі свято і буде як в лісі цілий рік. Тих, хто традиційно йде на ялинковий базар, теж багато. Ганна Семенова обирає новорічне дерево разом з родиною. Кілька років тому, каже, купили штучне і зрозуміли, відчуття свята втрачається. Ми купуємо ті, які з питомника, тому що вони ростуть там спеціально для цієї цілі. І потім ми їх здаємо на переробку ялки. Це краще, ніж пластик розмножати ще на землі. У Дніпрі цьогоріч більше 160 офіційно зареєстрованих ялинкових базарів. Тут пальму першості тримають сосни, кажуть продавці. Далі за ними йдуть карпатські смереки, вони пішніші, але й дорожчі. От 150 і вище. Ну, на будь-яку ёлку. Без різниці. Це буде стріженка, це буде звичайна єля, це буде кримська сосна. Ціна залежить від, ну, від пропорціональності. Висота і пишнота. Є ще й економ-варіант. Це деревця з гілочок. Коштують від 100 до 200 гривень, але у теплі протримаються не більше тижня. Для тих, хто піклуються про природу, але не уявляє Новий рік без запахів хвої, пропонують ось такі гілочки ялини. Вони коштують всього 50 гривень, але обов'язково створять особливу атмосферу та настрій. А вони, як відомо, запорука будь-якого свята. Руслана Козиряцька, Сергій Язовських, новини на Д1. Президентські вибори, повернення військовополонених, відкриття нового мосту та обіцянки про аеропорт. Наші журналісти зібрали досягнення та поразки України та Дніпропетровщини у 2019-му. Чим запам'ятається рік, що минає, а про що хотілося б забути? В сюжеті далі. Подія року. Головною подією року соціологам групи «Рейтинг» українці назвали президентські вибори. У другому турі з рекордною підтримкою у 70% переміг Володимир Зеленський. У день інавгурації новий президент розпустив парламент. Я розпускаю Верховну Раду 8-го скликання. На дострокових виборах народ підтримав президентську партію, яка одноосібно сформувала парламентську більшість. 48% українців головною подією року вважають звільнення військовополонених. 24 українських моряки та 11 політв'язнів Кремля повернулися в Україну 7 вересня. Втрата року. 17 грудня Генштаб Збройних сил України підрахував втрати за рік. Жертвами неоголошеної війни на Донбасі стали 97 військових. Зміни року. Найбільше незадоволення українців із масовими акціями протесту викликала спроба реалізації так званої формули Штайнмайєра, яка стосується особливого статусу окупованих районів Донецької та Луганської областей і виборів на їхніх територіях.
Не припав до душі і закон про продаж землі. Незадоволені люди вимагали продовжити мораторій. Мітингували і ФОПи проти повної фіскалізації та кешбеку. Нововведення, кажуть представники бізнесу, збільшить витрати підприємств, що обов'язково позначиться на ціні товару чи послуги для споживача. Для того вихлопа, я скажу таким словом, понятним для всіх підприємців, вихлопа іменно, який ми маємо зі своєї діяльності, ну, це слишком велика доля затрат, вона нівелірує всю нашу діяльність. Нам просто неінтересно буде займатися цим. Руйнування року. Руйнування року сталося у Дніпрі 5 жовтня. Біля другого гуртожитку політехніки провалився асфальт. Через яму глибиною у 1,5 метра фасад будівлі просів, а стіна тріснула. Із аварійного помешкання відселили студентів. Територію навколо будівлі огородили. Рух транспорту частинами проспектів Гагаріна та Яворницького був заблокований впродовж 2 місяців. Достеменну причину надзвичайної події чиновники не назвали й досі, попри те, що вже мають експертні висновки. Заяви року. Найгучніші заяви року стосувалися Дніпровського аеропорту. Від перенесення литовища у Солоне до початку проєктування нового аеровокзалу у Дніпрі. Зрештою, наприкінці року стало відомо, у держбюджет 2020 закладено 1 мільярд гривень на реконструкцію злітної смуги. Профінансувати зведення терміналів пообіцяв харківський бізнесмен Олександр Ярославський. Відкриття заплановано на 2022 рік. Скандали року. Головний скандал року – новий міст. Точніше, його ремонт. За цією сагою дніпряни спостерігали впродовж 3 років. Справу значно прискорило парі між президентом та Борисом Філатовим. Та напередодні Дня міста рух переправою відкрили. Після смаком залишається низка кримінальних справ щодо розтрати бюджетних коштів. Відкритим також залишається питання, чи дійсно провели реконструкцію, а не косметичний ремонт мосту. Відповідь на нього може дати експертиза київських спеціалістів, яка за даними Д1 вже завершена. Матеріали передані до Офісу президента. Влітку конфлікт стався навколо капітального ремонту вулиці Короленка. Екоактивісти намагалися захистити від вирубки старі платани. Представники інших громадських організацій заявляли про значно завищену ціну заявлених робіт. А з настанням холодів мешканці Лівобережного намагалися відстояти старі тарифи на тепло. Рішенням міськради їх перевели з Придніпровської ТЕС на комунальні котельні. Відтак, оплата на опалення для них зросла вдвічі. Жителі перекривали Донецьке шосе. Потім влаштовували акції під міськрадою. Утім, марно. Міський голова Борис Філатов під час сесії заявив, перепідключення неможливо. Трубопровід, що веде від теплоелектростанції, в аварійному стані. Добрі справи року. У Дніпрі цьогоріч напередодні Дня міста з'явилися 2 нових сквери. Один прибережний побудували на набережній з нуля, а інший – парк Гагаріна біля ДНУ імені Олесі Гончара – привели до ладу під час реконструкції. Дніпровські волонтери відкрили кав'ярню, весь прибуток з якої йде на благодійність, на допомогу жінкам та дітям, що опинилися у скруті. Мешкають вони у соціальному будинку, там же й працюють у міні-пекарні. Персонал кав'ярні поки теж волонтерський. Ходять на роботу за ідею. У січні киянин Владислав Шпаченко кинувся у крижану воду озера в парку Глоби, аби врятувати цуцика. А гроші на лікування болотної сови з простреленим крилом та лапкою збирала вихованка дитячого будинку-інтернату Ія Часник. Дівчинка стала розмальовувати і продавати в інтернеті тарілки, які зробила у гончарній майстерні. За 2 тижні заробила для птаха більше 1000 гривень. А 9-річна Злата Толпигіна пожертвувала всі свої накопичення на порятунок коня від бойні. Завдяки дівчинці волонтери викупили гривасту і дали їй нове ім'я – Норвегія. Здобуток року. Для Д1 новиною року став вихід у цифровий формат. Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення у листопаді одностайним голосуванням визнала нашу телекомпанію переможцем конкурсу на цифрове місцеве мовлення та ухвалила рішення про видачу Д1 цифрової ліцензії. Це означає, що нас бачитимуть не тільки ті мешканці області, які є абонентами кабельних мереж, а й жителі, в яких є телевізійні приставки Т2. Анастасія Клімович, Євген Гаценко. Новини на Д1. Загадати бажання – підбій курантів. Традиція, яку навіть мимоволі підтримують більшість з нас. Чи втілюються у життя наші новорічні мрії та чи можливо зробити так, щоб ця магія спрацювала? Інна Листофорова дізнавалась, як зробити це без чаклунства.
Аби зробити мрію дійсністю, психологиня Надія Савків радить не чекати бою курантів і попрацювати над цим заздалегідь. Для початку написати бажання на окремому аркуші. Формулювання мають бути якомога простішими, чіткими та лаконічними. При цьому слід відмовитися від вживання частки «не». Обов'язково уникати убійць глаголів, таких як «покупаю», «продаю», «іщу». Этих слов нельзя употреблять, когда пишешь желание. Потому что это процесс. Покупаю и покупать буду все время. И не куплю. Продаю точно так же. Писати речення радить виключно у теперішньому часі, уявляючи, що ви вже маєте бажане. Каже, це діє на рівні підсвідомості. Так ваш мозок програмується на досягнення результату. Аби підсилити ефект, мрію можна візуалізувати, впевнена експертка, що спеціалізується на створенні карти бажань. Та прикріпити картинку на стенд і чекати дива недостатньо. Якщо я хочу, наприклад, машину, для того, щоб отримати машину, потрібно для чого зробити? Отримати права, перше, ну, хоча б розуміти, як управляти цією машиною. Второе, пойти в салон, хоча б посмотреть принцип, якої машини, яку я хочу марку. Сісти ту машину, представити, комфортно, некомфортно, і потім далі візуалізувати, поставити план дій, як я можу достичь цього. А прагматична бізнес-тренерка своє бажання радить перетворювати у мету. Попросити допомоги у тих, хто може вам допомогти його реалізувати. И делать конкретные шаги, которые помогут вам получить желаемый результат. Может быть, не сразу все получится в той форме, в которой вы хотите. Ну, по ходу можно внести корректировки, какие-то изменения. Мы можем надеяться, но все-таки дисциплину, самоорганизацию, самоконтроль, планирование, постановку целей никто не отменял. Тож, як би нам не хотілося магії і дива, але напружитися для досягнення бажаного таки доведеться. На цьому зійшлися усі наші експертки. І якщо вірити у краще, працювати над собою та докладати свідомих зусиль у визначеному напрямку, тоді 31 грудня для загадування чергового бажання можна й не чекати. Інна Листофурова, Андрій Лисенко, Володимир Позняк. Новини на Д1. І про погоду на вихідні. Синоптики прогнозують дощ зі снігом. Температура повітря вдень сягатиме 3 градусів тепла, вночі стовпчик термометра опускатиметься до мінус 3. Вітер північно-східний до 3 метрів за секунду. На цьому випуск завершено. У студії працювала Юлія Ільницька. Далі про новини спорту розповість Нікіта Дрюченко. Гарних вам вихідних. На все добре. Вітаю вас. Баскетбольний клуб «Дніпро» – одностайний лідер чемпіонату України. Вчора, 26 грудня, підопічні Дениса Журавльова на виїзді перемогли «Київбаскет» з рахунком 81-86. Відзначимо, що наша команда в цьому сезоні не програла жодного виїзного поєдинку. Ми коли перед грою говорили, що Дніпро використовує кожен наш подарунок, якщо можна виразити, нашу глупость нападіння. Дніпряни перемогли принципового суперника завдяки, перш за все, результативній грі свого зіркового центрового Кирила Фесенка, який оформив дабл-дабл, набрав 28 очок, зробив 10 підбирань і 3 блокшоти. Доволен командним результатом, ми грали в місті, працювали як команда. Тобто, якщо хтось один совершав ошибку, остальні 4 ігроки допомагали йому її справити. А кого удивил мой результат? Кто-то забыл, кто я такой или что? Протягом всього матчу жоден з суперників не дозволяв опоненту піти у відрив. Невелику перевагу на табло тримав Дніпро за деякими виключеннями. Я вважаю, ми той момент переламили, ми контролювали гру. І просто це таке недоработки, в прямому сенсі недоработки, що у гравця є руки для того, щоб їх тримати в баскетбольному полі наверху, то, що говориться з першого дня, а не сунути в карман або де-небудь ще в іншому місці. Коли не летить із-за периметру, а не полетіло в обох командах одночасно, бо на двох опоненти реалізували всього 12 дальніх китків, а снайпери Дніпра взагалі лише 4 рази були влучними з 38 спроб. Вмикається план «Б», який на відміну виконали дніпряни. Передня лінія Журавльова переграла своїх опонентів 46 проти 38.
22 очок з фарби, 47 проти 35 підбирань на щитах. До того ж, статистично наша команда програла лише другу чверть. Дійсно, сьогодні була команда, хоча у нас не так много передач результативних, но все равно ми делали атаки, які впоследствии надіялись подобрати на чужому щиті, і ми це сьогодні зробили. 16 подборов на чужому щиті ми виграли, за счет этого получили дополнительні очки і, звісно, использовали габарити Кирилла Фісенка в повном об'ємі. Дніпро бере реванш за прикру домашню поразку. Іде на зимові канікули у статусі лідера Суперліги. День ми слышали, що сказав зараз господин Журавльов, да? Там ніяких оправдань. Якщо ти вже вийшов на поле, рішився, то будь мужиком. Майстер-клас та цінні подарунки від професійних баскетболістів напередодні новорічних свят. До Кам'янської середньої загальноосвітньої школи номер 21 разом з помічником головного тренера СК «Прометея» Сергієм Алфьоровим завітали гравці команди Олександр Антіпов та Ігор Крівцов. Про деталі візиту та враження учнів закладу дивіться далі. У 21-й школі вже багато років приділяють увагу розвитку баскетболу. Одразу декілька команд – юнаків та дівчат – нещодавно стали призерами міських змагань. Представники спортивного клубу «Прометей» привітали молодших колег зі здобутими нагородами, вручивши їм почесні грамоти, солодкі подарунки та баскетбольні м'ячі. Це велика радість і велике наслаждення. Так, діти отримали, діти, які займаються зараз баскетболом, у нас тут чоловік 30 займається, які систематично займаються. Так, отримали огромне удовольствие. У другій частині заходу на школярів чекав баскетбольний майстер-клас від професіоналів. Крівцов та Антипов грали за різні команди, допомагаючи юним партнерам атакувати та організовувати грамотну оборону власного кошика. Вони пасуються, дуже добре видять площадку. Хотілося б, щоб побільше приїжджали і більше показували майстер-класу. Когда сказали, прям не ожидал, думал, приедут такие же, как мы, кто там занимается, подростки, дети. Оказалось, что реальные игроки из клуба приехали. Было очень классно. Центровий «Прометея» Ігор Крівцов каже, коли в дитинстві тільки-но розпочинав свій спортивний шлях, сам брав участь у схожих тренуваннях. Це було для мене завжди невероятне щось, тому що завжди хотілося побути рядом з ігроками, на ігри яких ти ходиш, які там, можливо, в чому ти і в чому тобі подобається, і в чому ти хочеш бути на них схожих, то це зовсім друга обстановка, де можеш ти почувствувати себе таким же ігроком на площадці. Хотелось бы, чтобы у нас было как можно больше детей, как можно больше таких школ, где привлекают наших детей к занятиям спорта. Дмитро Харлов, Максим Агамірзоєв, новини на Д1. На сьогодні це всі спортивні новини. З вами був Нікіта Дрюченко. Побачимось вже у новому році.